Волонтерський хаб постійно працює у Дніпрі, які заходи вже проходили і на що направлені зусилля волонтерів найбільше? Запитаємо у дівчат, які вже є у нашій студії, це організаторки, людей, які приходять до вас постійно, і волонтерки Олена Чіркова і Анастасія Коваль. Культурний центр «Новий Акрополь» у Дніпрі, ось так ви назвали свою організацію, громадська організація, і там проходять різні культурні заходи, і також відбувається плетіння сіток постійне. Це те, що зараз допомагає воїнам прикрити і себе, і свою техніку, і зараз же ми бачимо, що зима і погода так швидко змінюються, що потрібно швидкими темпами усе доробляти. Отож, дівчата, роботи багато. Я думаю, що ми почнемо говорити, мабуть, про сітки, так? Про те, що зараз так дуже важливо. Я можу трошки розказати. Давайте, про організацію, розкажіть, і потім так, про сітки ми, розкажу. Так, приєднаємось. Так, ми взагалі, це міжнародна організація. В Дніпрі ми вже трошки більше 20 років, то так, вже багато чого встигли зробити і на волонтерському напрямку в тому числі. А взагалі у нас три напрямки діяльності – це філософія, культура і волонтерство. Як філософія, в нас є курс «Філософія для життя» і подальші курси після нього. Як культурні заходи, от ми сьогодні з вами ще поговоримо, там презентації книги, видавництва, різні лекції, книжкові дайвінги. І як волонтерський напрямок, якщо казати про період до 24 лютого 2022 року, у нас були екологічні акції, соціальні акції, ми їздили в будинки до дітей з ляльковим театром, з різними виставами, з майстер-класами, прибирали в скверах міста. Ну, з 24 лютого змінився напрямок. Ми стали виготовляти сітки маскувальні. Окрім цього, ми там певний період весни 22-го року виготовляли спеціальні такі хірургічні пов'язки для поранених. Але все одно продовжуємо і екологічну діяльність, теж брали участь в екологічній акції, яка була от цієї осені. Так, тобто такий широкий напрямок, і ви намагаєтеся скрізь встигати. Скільки людей є в громадській організації, і от як ви розподіляєте сили між собою? Наскільки це якщо можливо казати зараз? Про саме як громадську організацію, наш напрямок основний – це школа філософії, і як студентів школи філософії нас близько 40. Ті, хто слухає постійно лекції, приймають участь активно. І є волонтери, які приходять до нас ситуативно, саме на плетіння сіток, таких в нас близько 20, плюс-мінус. Угу. Ми зараз бачимо ті заходи, які проходять у вас. І ще хочу сказати, що ви також і проводите заходи, пов'язані з підтримкою населення. Тобто ви ще і підтримуєте зараз тих людей, які дуже цього потребують. Да, тому що сказати. Запрошуєте психологів, наприклад, кризових служб, які можуть розповісти, що і як потрібно робити, якщо є така необхідність. Тому що ми знаємо, що ці психологи працювали з людьми на житловому масиві «Перемога». Так, і це справді важливо зараз розуміти, як підтримати тих людей. Тому що сталося, і одразу їм надали перемогу. А що далі з тими людьми, ніхто не знає, як вони це переживають, чи встигли вони адаптуватися, чи вони вже вийшли з тої страшної ситуації, яка їх охопила. І це дуже важко. Важко взагалі сприйняти, ми того не знаємо. І от ви продовжуєте це робити, запрошуєте таких людей і піднімаєте такі гострі теми. Це теж дуже важливо. Я от хотіла запитати, ми зараз бачимо сітки, так, бачимо, що це робити. Будь ласка. Да, про ці події. Ми по суботах стараємося проводити ще події, на які запрошуємо, яких або психологів запрошували, або самі проводимо. Ці події безкоштовні за free donation, тобто можна задонатити, і ці гроші підуть на закупівлю основ для сіток. Ми дружимо, співпрацюємо з громадською організацією «Кризова психологічна допомога». Да, от те, що ви вже казали, це неймовірні жінки, психологи, професійні, які і працюють, і викладають, і з 2014 року працюють з військовими також. І у нас вже було декілька тем. Це було, ми просили їх поговорити з нами, як спілкуватися з військовими, які теми підіймати, які ні. Була також тема емоційне вигорання волонтерів. Да, що теж достатньо актуально було десь півроку тому, багато було людей. І остання була подія «Самодопомога» і «Перша психологічна допомога». І якраз у нас подія, вона почалася, коли почалася тривога, були обстріли в Дніпрі, у нас якраз почалася подія. Все на практиці.
От, тому ми дуже вдячні їм, можливо, будемо ще якісь події проводити також разом. До речі, хочу сказати, що я тож теж мала можливість таку приєднатися до вас і побувати на цьому заході. Скажу, що людей було багато і люди різних вікових категорій. Це люди, які хочуть знати, як потрібно допомагати собі, допомагати своїм близьким і що потрібно робити в таких випадках, коли це вже не контрольовано, коли ти повинен відпрацювати це. І на собі, і на своїх близьких, і надавати допомогу усім, хто цього потребує. Зараз, мені здається, взагалі ми повинні бути універсальними і вміти так надавати і медичну допомогу, і психологічну, тому що життя взагалі може бути зараз різним у нас, так? Да. Що може статися, ніхто не знає цього. З приводу сіток, ось як, скільки вже сіток ви виготовили? Так. Як замовлення надходять зараз? Ну, наш волонтерський хаб з виготовлення сіток – це частина діяльності організації «Новий Акрополь». Да, з минулого року волонтерство воно пов'язане саме з сітками, якось допомогою військовим. Зараз ми рахували, що виготовлено вже майже 250 сіток. Замовлень багато. У нас на місяць вперед замовлення і вже зимові. І так якось несподівано випав сніг. Ну, для мене несподівано, може для когось ні. Тому вже треба і зимові починати робити. Хоча наші друзі-волонтери з інших міст, наприклад, у Львові, вони вже, мабуть, місяць чи більше роблять зимові сітки. Тобто вони вже хлопців забезпечили. Ну, у них же там сніг раніше просто не випадає. Вони, мабуть, більш готові морально, так? Ну, до того, що, можливо, що треба швидше. Ну, да, їм... Передають вони да, там, передають на Донецький напрямок. Да, тому наші друзі-волонтери теж з Нового Акрополя у Львові, у Івано-Франківську плетуть сітки. Київ, він займається і кікіморами, і маскувальними костюмами. Теж там дуже багато людей приходить кожен день. Ну, така велика команда. Угу. Я ще хочу сказати, що ось як це виглядає. Тут проходять лекції, так, а кімната розділена, ну, майже навпіл, там, де дуже охайно, дуже акуратно стоять ось ті основи, так, на яких можна плести сітки. З матеріалами зараз є якісь проблеми? З матеріалами проблем нема, головне мати гроші на них, тому що вони не дешеві, ця тканина не дешева. В принципі, зараз є поставщики, які фарбують в необхідність хідний колір в піксель або в мультикам, там є, можна обрати осінь рання, осінь пізня, там трава бежева чи якась інша, тому, в принципі, з кольором нема проблем. І, ну, білі теж є такі, пофарбовані в сірий. Угу. Так що... Ну, це те, що допомагає, постійно замовляють це військові, так? Вони так. кажуть, що потрібно, так. в яких кількостях. Так, або місцевість. Нам, ну, розповідають просто, яка місцевість там приблизно, і ми вже думаємо, які кольори використовувати. Угу. З приводу ось тих подій, тих акцій, які ви влаштовували, розкажіть, будь ласка, про них іще, будь ласка, Настя. В нас саме така популярна подія, вона народилася в травні минулого року, «Встояти, коли все хитається». Ми її проводили і до цього, але зараз вона набула нових відтінків. Це на основі стоїчної філософії, такий практикум. Він може там складатися, наприклад, з двох частин. Певна теоретична частина, коли ми там багато записуємо для себе, і практично, коли ми там обговорюємо це, такі діалоги групи. І от ми вже за півтора роки цей практикум провели 4 рази. І кожного разу це аншлаг, це прям багато людей, це до 15, це можливість лектора проводити саме практикум на таку кількість людей, це максимум. Да. І от з нещодавніх ми проводили «Думки архітектора долі», такий практикум, і ще проводили воркшоп «На часі». Говорили про час, про те, як його проводити. Чим наповнювати. Ми наш час. Да. І для мене, як пояснення цього практикума, дуже класні є два англійських слова. Є «spend time», а є «waste time». І от щоб було саме наповнення, щоб був це проживання часу, це «spend time», а не було «waste time», як марнотратство цього часу, угу. Щоб ми його не... Ну, він не утікав з наших рук в нікуди просто, а щоб він залишав по собі. Дуже важливі теми піднімаєте. А хто дає поштовх таким темам? Самі це ви придумуєте? Ми самі народжуємо. У нас є лектори в Новому Акрополі, які багато років викладають. І в залежності від того, який запит в людей,
суспільстві, і в суспільстві, так, і у студентів. Ну, ми ж самі частили теж цього суспільства. Ми ж теж відвідуємо ці заняття також, бо це теж цікаво. От народжуються такі теми. Ось хотіла про лекторів запитати, як вони тримають аудиторію і що вони дають. Чи є практичні заняття, які можуть зараз допомагати людям тут і зараз, щоб вони не просто розуміли, як це робити, а щоб вони ще і могли це примінити в своєму житті? Да, на оцих воркшопах, заняттях це обов'язкова частина, що є практичні моменти, практичні завдання, які ми одразу на воркшопі робимо разом всі. І є завдання, які можна назвати домашніми, що можна вдома попрактикуватися. От, наприклад, ми зараз читаємо курс лекцій «Філософія для життя», і на кожному занятті в нас є якась маленька вправа, невеличка, і домашнє завдання для студентів, які слухають цей курс. А також у нас курс «Філософія для життя», одна з задач якого – це показати, що філософія – це не тільки теоретична наука, а ще і практика, тобто інтеграція ідей, про які ми говоримо, в життя. І у нас якраз є сіточки, і можна одразу інтегрувати ці ідеї, зробити якусь хорошу справу, наприклад, поволонтерити. Дівчат, беріть чай, пригощайтесь, будь ласка. От якраз про філософію хотіла запитати. Ще й назва у вас така – «Новий Акрополь». Мабуть, якось пов'язано це з філософією. Чому ви так багато присвятили філософським темам от ті ваші практикуми і лекції? З чим це пов'язано? Ви навчались із філософським нахилом чи якось? Чому ви обрали це для себе? Ми для себе це свого часу, от, з Леною 10 років тому, відкрили от, як напрямок, що є така школа філософії. Нам це відгукнулося, і ми вирішили далі бути волонтерами. І вже з часом ми самі з Леною стали лекторами. Ми також навчалися 10 років, так, що ми навчаємося. І стараємося далі передавати, чому ми навчилися. А ви студентки чи ні? Ви де ви вчитесь? Загалом ми з Леною вже закінчили свої вузи. Кожна по різній спеціальності. Лена – будівельна спеціальність, у мене технічна спеціальність. Але філософія – це стала нашим любов'ю, просто по життю, яку ми образ для себе життя. Обрали да, такий образ життя. В принципі, волонтерство є важливою частиною нашого життя вже багато років, і ще до минулого року. Тому, в принципі... Тобто ви вирішили створити такий хаб, таке місце, такий простір? Це вже було. Дивіться, яка історія. Це Новий Акрополь – сам міжнародна організація. Чому Новий Акрополь? Бо Акрополь – верхнє місто, а Новий, що от з новим відкриттям для себе старої філософії, яка 2-3 тисячі років, 5 тисяч років, щоб вона була нами осучаснена. Її засновник, він сам з Аргентини, потім почали відкриватися центри Нового Акрополя в Європі. В 91-му році відкрився в Києві, а в 2003-му киянка приїхала сюди, в Дніпро, відкривати такий центр. Угу. І ми, коли з Ліною прийшли, це вже був відкритий центр. Волонтерський центр у Дніпрі, він вже, йому вже 20 років. 20 років, так? Так, цим центром, який створений не нами. Да. Ви просто туди прийшли, зараз активно починаєте, не починаєте навіть, продовжуємо свою діяльність. А скільки ви вже там років? 10. Волонтерки? 10. Да. Волонтерити 10 років, так можна сказати. Так, що змінилося за цей час? Чи приходять вже зовсім інші люди з іншими запитами, з іншими потребами? Ну, зараз, от останній рік, змінилося те, що приходять більше людей. Порівняно, ну, там і ковід був, і якісь інші. Зараз приходять багато молодих людей, у них багато питань. І це так цікаво, тому що здавалося б, що зараз така ситуація, що ну чи на часі, чи не на часі, а виявляється, що питання взагалі, хто я такий, про навколишній світ, яке моє місце в цьому світі, да, вони виникають, і це важливо шукати ці відповіді. Філософія, вона не дасть тобі одразу відповіді якісь на питання одразу. Да? Насправді, коли ти починаєш цікавитися філософією, то питань виникає набагато більше, ніж було. От. Але це такий шлях, який надихає робити себе трошки краще. Да? Відповідно, якщо ти будеш робити себе трошки краще, то тоді ти можеш змінити і навколишній світ, друзів, да? І своїм прикладом, і робити щось корисне. Що вам волонтерство взагалі дало? От як для розвитку вашої особистості? От для вас, наприклад, Настя, от для вас? Знаєте, потреба в тому, щоб допомагати іншим, вона була ще до того, як я прийшла в цю громадську організацію, ну і на курс «Філософія для життя». Для мене
завдяки курсу з філософії, який я прослухала, я зрозуміла, чому ця потреба є в людини. І як її можна для себе розкривати сильніше. І як це робити так, щоб не було догнати і причинити добро, а щоб це було корисно і тому, хто робить, і тому, хто, ну, кому допомагається. І от для мене за ці роки дуже змінився акцент, що допомога не те, що я собі уявляю, потрібно людям, а те, що дійсно потрібно тим, кому я хочу допомогти. Оцей момент важливий. Ну так, ми коли допомагаємо, ми думаємо, що ми таке добре робимо діло, ми зробили класну справу, ми самі використали свій ресурс, так, а людині, можливо, і не це треба було. Їй треба допомога, але трошки інша, так як вона це бачить. І от кожен з нас своєю філософією. От бачите, як можна зараз волонтерство знову ж таки зрозуміти, як можна зрозуміти ті наші добрі наміри, щоб не нашкодити, тому що добром теж можна нашкодити. І, на жаль, не всі це розуміють. Ну, коли немає ясності, розуміння, для чого ти робиш, і що ти робиш, то так. Ну, нам важливо, щоб волонтерство було свідомим, щоб ми, по-перше, самі обирали для себе, що ми хочемо допомогти там іншим, і щоб це не було ні для нас, щоб ми там не вигорали, щоб це було надихаюче, і щоб для інших це теж було корисно. І саме завдяки тому, що в нас є окремо там курс філософії, який нас надихає, формує, наше волонтерство, яке ми втілюємо в життя, воно, скажімо так, більш наповнене. Справді, філософія, от вважалося, що вона така трошки нудна наука, дуже. Там багато теоретичних різних підходів, навичок і всього іншого. Але ви філософію змогли адаптувати до звичайного життя. Стараємося. Стараємось, да. В чому сенс ви знайшли? В чому ті сенси філософії, яка є у нашому житті? В чому сенс філософії? Так, тої філософії, яку ви вже знайшли для себе, яку ви постійно втілюєте в життя. Не теоретичної, от тієї, життєвої. Ну, життєва філософія – це, я вже про це почала казати, про те, хто я взагалі такий і яке моє взагалі призначення у цьому світі. Тобто, ну, це питання про сенс життя, да, яке споконвічне питання. Воно мене турбувало ще з студентських років. Я дуже довго не могла відповісти на це питання собі, да, бо, от, і, в принципі, зараз я теж не маю якоїсь остаточної відповіді, але маю вже певний напрямок, в якому рухатися і шукати. Також філософія допомагає, вона розширює кругозір, і масштаб життя, він збільшується. Ти, коли більше розумієш себе, тоді ти більше розумієш інших, і менше у тебе якихось думок неправильних, можливо, уявлень про інших, ти можеш бути більш терпимим, да, до друга, тому що, можливо, він зараз проходить якісь випробування чи старається щось собі виправити, те, що в тобі його, наприклад, найбільше всього дратує, а він, може, з цим якраз і намагається впоратися. Да? І розуміння те, що я не ідеальна, і, значить, хтось інший не ідеальний, і тому воно допомагає мені просто, ну, більше розуміння приносить. А хочу сказати, що ось саме в цей центр до вас дуже багато приходить молоді, і ці люди постійно чимось цікавляться. Да. І я спочатку здивувалася, коли побачила таку велику кількість людей, які приходять на філософські лекції. Угу. І я подумала, ну що ж їм потрібно, вони можуть знайти собі сенси де завгодно, угу. На вулиці зараз, там, я не знаю, в інших місцях. Тобто молодь змінилася, от я про що хочу сказати, що зараз люди не просто шукають сенси, вони можуть допомагати. Вони вміють це робити, вони навчилися і дуже хочуть бути корисними. Так. І я не знаю, як ми так змогли виховати за ці 2 роки людей, але це справді є, це справді зараз такий відбиток на нашому українському суспільстві стався. Можливо, не всі, звичайно, але велика частина людей змінили своє ставлення до інших. Да, це, знаєте, як... Інша сторона тої жахливої медалі, яка в нас є, те, чого відбувається, ті зміни всередині нас, які можуть відбутися, якщо ми будемо приділяти цьому увагу. Що в складні часи, здавалося б, могли б всі все покинути і нічого нікому не допомагати. А ми навпаки зібралися,
максимально проявили людяність, яка можлива в нас. Ми зацікавилися тим, наприклад, історію України. Багато хто от за ті півтора роки відкрив для себе наново історію України. Відкрили для себе взагалі, що таке держава, чому це важливо, які сенси взагалі сама по собі людина несе, чому важливе життя іншого. Дівчата, ну наостанок розкажіть, будь ласка, які плануєте заходи найближчим часом, тому що якщо ж є такий запит, якщо до вас так багато людей приходять і цікавляться, то потрібно їм знати, куди йти. Так, розширювати. Так, от ці заходи, про які ми будемо зараз анонсувати, це заходи, як вже Ляна казала, за Free Donation. Після будь-якого заходу ви можете зробити будь-якого розміру внесок, і все це піде на закупівлю матеріалів, про які говорила Ляна, спанбонд, основа для сіток. З найближчого, що ми плануємо? Це 2 грудня буде лекція о 5 годині вечора, присвячена Сковороді, нашому українському філософу, і Канту. Як обидва ці філософи уявляли щастя? По-різному, але є точки перетину в їх уявленнях. Це з найближчого. Потім, 10 грудня, це вже неділя, о 13 годині дня в нас буде така подія «Книжковий дайвінг». Це занурення в книжку. Ми обрали книгу сучасного українського автора Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Вона дуже філософська, дуже красива, там багато відсилок, алегорій на християнську етику, і на сучасне мистецтво, на картини Босха. Автор постарався і описав максимально красиво те, що він хотів передати нам. Наша задача буде в цьому всьому розібратися, разом фрагменти зачитати і поділитися враженнями. Ну ось так, через культуру, через філософію, да, через мистецтво, через розуміння один одного ми стаємо кращими і можемо донатити і разом плести сітки. Так. Тому ось так все пов'язано, ось так ми можемо зараз втілюватися у те життя, яке ми живемо. Так, живемо це життя і потрібно його гідно жити. Я вам дуже дякую, дівчата, що прийшли сьогодні. Дякую, Юля, дуже за запрошення. Так, будемо раді бачити вас ще, а ми зустрінемося за декілька хвилин.